Тобто нібито ти хочеш допрацювати. На! Розумієш, про такою штукою? Так, бачите, візьмеш ця концепція більше. Не черпало видимо, а ей-ей-ей! Такі більше. Навпаки, чувак. Нижче. Не. Не це. Та, я ж, так. Не це. Так. А. Ей-ей-ей-ей-ей-ей! Типа по позиції нижче, так що? Нижче. Коротше, зразу над зв'язками. Тобто вони отак, майже зв'язками, чуть-чуть вище, вони просто аж прикріплені до зв'язок. Типа. Так само. Бачиш? Зразу. От, де вони. А не. Оце вже вище. Ай-яй-яй! Оце вище. А тут. Ще половину, оце інше. Оці це досі має, що я їх просто, типу, в інші ну, звук інший, бо я на гортаних роблю. І а оці вестибулярні зв'язки, типу, вони просто отак, зв'язки, і вони їх, щоб не подразила їжа чи ще щось, вони зразу їх так закривають. Якщо їх повністю закрити, то буде зажим. А тобі треба їх підстати. Отлично.